Привіт усім! Хочемо показати супер класну теплесеньку плюшову піжамку для дитини від бренду Джордж. Вона йде у такому подарунковому форматі, адже прикрашена ось такою стрічечкою. Дуже круто виглядає, це м'ягесенький, дуже приємний на дотик плюш. Ось так виглядає зблизька. Маємо довгі комфортні рукавчики на манжетиках і круглий виріз горловини і легко тянеться. Тому не буде проблем з одяганням. Всередині без ніякої підкладочки, тут буде той самий плюш, тому піжамка буде максимально приємна за тіло малюка, а також дуже теплесенька. Чудово підійде для подарунку у зимовий період пору. Дуже круто, подивіться, як виглядає. Зручна гумочка на штанцях, також вони йдуть повністю плюшові і зручного завуженого крила, тому закінчується манжетика. Піжамку можна придбати на нашому сайті. ilovemami.com.ua і перед покупкою подивіться у таблиці розмірів, щоб дало обрати розмір. А ми тим часом вам бажаємо вдалого шопінгу на ilovemami.